10 година ранку середи. Вулиця Кругова у Запоріжжі. Працівниці відділення соціальної допомоги вдома Шевченківського району Запорізького міського територіального центру соціального обслуговування завантажують у автомобіль пакети з продуктами. Далі їх відвезуть до підопічних. Це особи похилого віку, одинокі особи, особи з інвалідністю, які не здатні до самообслуговування. І ми таких людей беремо до себе на обслуговування, наші соціальні працівники до них приходять, допомагають у побуті, готують їжу, прибирають, скуповують продукти харчування, ліки. Саме люди похилого віку перебувають у групі ризику під час пандемії коронавірусу. Нині вони найбільш незахищені, каже заступниця директора Запорізького територіального центру соціального обслуговування Юлія Хорошкіна. Забезпечують підопічних центру безкоштовними продуктовими наборами харчування в рамках ініціативи, впровадженої разом з Міністерством соціальної політики України. Продукти надає одна з всеукраїнських торгівельних мереж. У нас в центрі знаходиться, в нашому Шевченківському відділенні, знаходиться 256 людей. Це загалом особи похилого віку, яких ми обслуговуємо в нашій службі. На період карантину ми працюємо з усіма людьми нашими, стараємося їм допомагати з доставкою продуктів харчування, медикаментів, вологе прибирання. Є люди, які дуже тяжкі, і ми займаємось приготуванням їжі. Пенсіонерка Олександра Клинцова проживає разом з 50-річним сином Геннадієм, який має інвалідність. Каже, 40 років пропрацювала у ливарному цеху на одному із запорізьких заводів. Тепер їй важко ходити, тому така соціальна ініціатива дуже допомагає, розповіла жінка. Мені дуже важко одній, чоловік як умер, і мені дуже важко одній жити. Вже здоров'я, ноги не... Погано ходять, базарчик рядом, через дорогу. І я поки сходжу туди і назад, я приходжу готова і падаю. Якщо мені соціальна служба буде то так допомагати, то я, мабуть, ще проживу довше. Я дуже рада, що в нас є така служба. І слава Богу, що відкликнулись на мою просьбу, щоб мене приютили, щоб мене взяли. Подобається така ініціатива і запоріжанці Людмилі Козловій. Ті продукти, які мені доставили, да, я бачила по телевізору, що людям носять. І я хочу сказати, що вони все те, що мені потрібне. По-перше, мені треба було затратити на ці продукти немаленьку суму. Я завжди з пенсії купую на місяць собі. Я прикинула, що це значна мені допомога. І я зберегла, наприклад, якусь суму, і от я можу купити те, що я не можу купити завжди. От мені зараз хочеться рибки оцієї, мороженої. А вона ж дорога. А тепер я маю такий шанс собі купити її. Для того, щоб працівники Центру надання соціальних послуг змогли допомогти, існує певна процедура. Спочатку людина повинна написати заяву на ім'я начальника управління соцзахисту і повинна робиться запит до медичного закладу і робиться медичний висновок, у якому особа повинна бути нездатна до самообслуговування. І далі в управлінні соцзахисту далі збирається необхідний пакет документів для того, щоб ми взяли цю особу на обслуговування, якщо така особа підпадає під певні критерії. Загалом, з початку карантину безкоштовні продуктові набори від Запорізького міського територіального центру соціального обслуговування отримали близько 2000 осіб. Анастасія Шевченко, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.